У день Святого Валентина два одеські раци працюватимуть з 8 години ранку і до 8 години вечора. Закохані зможуть як подати заяву, так і офіційно зареєструвати шлюб. До всеукраїнської акції «Кохання поза часом 2022» приєдналися раци, що на вулиці Успенській 60 та на Інглезі 5. Подовжений день затвердило Міністерство юстиції, адже з кожним роком усе більше і більше пар вирішують створити сім'ю саме цього дня. Нагадаю, минулоріч у день усіх закоханих на Одещині одружилися 27 пар. Також було прийнято 6 заяв на подальші одруження. Зазначу, що на півдні нашої країни Одеська область стала абсолютним рекордсменом. Для порівняння, у Миколаєві 14 лютого 2021 року уклали шлюб 9 пар, а в Херсоні лише одна.